У Львові дежавю. Овсянніков, Бондар, Рогачов – усі знову у нашому місті. Але тепер у червоній формі Локомотива. Саме чинний чемпіон активніше розпочинає поєдинок. Але у колись рідному залі забити колись рідному клубові Рогачову нога не підіймається. Схоже, не такий страшний Локо, як його малюють. Енергія перехоплює ініціативу і доволі швидко відкриває рахунок. Грицина-молодший пробігає, Грицина-старший б'є, а Степан Струк на дальній стійці заштовхує круглого у ворота. Усе, як книжка пише. Ну, один пробігає, я перебігаю перед воротарем і стою на дальню штангу, зближення на дальню, і туди передача має проходити. Енергія обертів не скидає і під самісіньку завісу тайму подвоює свою перевагу. Після пасу Тараса Кузя порожні ворота вражає Віталій Багряк. По перерві гості мобілізуються, але забити бодай один м'яч – справа не з легких. Енергія багато пресингує та відповідає ударом на удар. Робити нічого, Ривкін ризикує і випускає п'ятого польового. Те, що були моменти, і ми повинні були забивати, так, але треба передивитися. У цій перестрілці таланить гостям. Журба потужним ударом скорочує рахунок до мінімуму. У справжньому футзальному трилері все вирішать останні хвилини. Враховували те, що ми можемо пропустити м'яч в будь-який момент, все ж таки це Локомотив, чемпіон країни. Тому, незважаючи на пропущений м'яч, ми залишились вірними собі, своїй тактиці. Енергія продовжила грати сміливо і не те, що встояла, а навіть добила чинного чемпіона. Михайло Грицина перестрибує Литвиненка і ударом головою знімає усі питання про переможця. 1-3 – красивий та на диво впевнений тріумф зелено-білих. Енергія випереджає Локомотив, а вже цієї суботи спробує розвинути успіх у дербі з Ураганом. Віталій Колочковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.